У кожного в душі горить вогонь, що береже від болю та невдачі. Хтось може гріти лише теплом долонь, а хтось всім серцем гріє до нестачі. Не всі проносять світло крізь роки. У когось гасне, змішуючись з брудом, а в кого через терни і плювки розпалює, наповнюючи груди. Ти в серці в себе вогник збережи, щоб тим теплом запалювались люди.